Мешканець Запоріжжя став учасником кримінального екшену. Щоправда, не в кіно, а в Рівному. А занесло його до цього обласного центру бажання незаконного заробітку. 60-річний уродженець Запоріжжя використав гостинність Рівного, щоб розпочати там незаконну справу, відкривши таку собі бензинову наливайку. Довго процвітати не вийшло. Адже правоохоронцям ця бізнес-ідея не сподобалася. Далі ще один гострий поворот сюжету. Під час складання адмінматеріалів виявилося, що він ще й у розшуку і старанно уникає зустрічей з харківськими слідчими, які інкримінують йому незаконне поводження зі зброєю. Чоловіка припровадили до міського відділу поліції, при цьому він був спокійним і не опирався. І знову поворот. Дізнавшись про те, що буде проведений поверхневий огляд, а також планується його затримання, цей чоловік почав втікати. Далеко йому втікти не вдалося, адже навколо були поліцейські. Тим не менше, з будівлі він все ж таки вискочив, і скоріше це добре, бо коли він забіг у тупик і зрозумів, що діватися нікуди, дістав гранату і, кульмінація, почав погрожувати підірвати і поліцейських, і себе. Патрульні поліцейські оперативно забезпечили безпеку людей, які перебували поруч і не допускали до місця інциденту посторонніх осіб. Завдяки перемовинам керівництва поліції Рівного, а також групи комунікації, вдалося знешкодити зловмисника, вилучити дану гранату, яка буде скерована на експертизу. Попередньо це бойова граната F1. Розв'язка. Порушник в ізоляторі, йому повідомили про підозру за двома статтями, а попереду маячить до 7 років за ґратами.